дітки, молодь і батьки. Рада новій зустрічі з вами на нашому відеозанятті із музичної терапії. Добрий день усім вам! Добрий день! Розпочинаємо наше сьогоднішнє заняття музичною грою про грибочки. Ми вже з вами виконували пальчикову гімнастику про грибочки. Сьогоднішня музична гра дуже схожа на нашу попередню, але вона інша. Підготуйте, будь ласка, спочатку ліву ручку, а потім праву. Ми будемо кожен пальчик на лівій і на правій ручці масажувати під музику. Один, два, три, чотири, п'ять, ми йдемо гриби шукати. Оцей пальчик в ліс пішов, оцей пальчик гриб знайшов, оцей пальчик суп зварив, цей тарілочку помив, а останній все поїв і від того потовстів. Права ручка те ж саме. Один, два, три, чотири, п'ять, ми йдемо гриби шукати. Оцей пальчик в ліс пішов, оцей пальчик гриб знайшов, оцей пальчик суп варив, цей тарілочку помив, а останній все поїв і від того потовстів. Один, два, три, чотири, п'ять, ми закінчуємо грати. Я сподіваюся, всі встигли разом зі мною. Масаж пальчика ми зробили, а тепер всі скажіть мені: «У-у-у, як вітер виє! У-у-у, дудочка наша! У-у-у, пам'ятаєте, губки вперед витягуємо!» Звертаюся до батьків, дітки яких не говорять або говорять погано. Беріть ручками, ротик, прям губки витягуйте, або дитячими долоньками, у-у-у, двома ручками або однією, у-у-у, кажемо. Зараз ми всі з вами виконаємо нашу артикуляційну пісеньку вправу на склади. Сьогодні вони будуть ось такими. Давайте прочитаємо, що ж тут написано. Ду-ду-ду. Бу-бу-бу. Давайте разом зі мною. Ру-ру-ру. Зу-зу-зу. І як жуки. Жу-жу-жу. А тепер з музикою. За мною всі повторюйте. Ду-ду-ду. І не відставайте. Ду-ду-ду. Разом усі дружно. Слухайте. Повторюйте старанно. Ту-ту-ту. Бу! Знову всі повторюйте. Бу-бу-бу. І не відставайте. Бу-бу-бу. Разом усі дружно.
наче у нас це вийшло. Завершимо ми сьогоднішнє заняття піснею про посмішку. В нашому репертуарі вона не одна. Я думаю, ця нова пісня, вона вам сподобається. Ви можете її співати зранку, коли тільки прокинетеся. Можете впродовж цілого дня, у кого який буде настрій і у кого яке буде бажання. Тож, я запрошую вас до цієї нової пісні. Рано на зорі прокидайтеся, сонячній порі посміхайтеся, щоб вітком пісень лину кожен день, зранку неодмінно посміхайтеся, щоб вітком пісень лину кожен день, зранку неодмінно посміхайтеся. Посміхнись, посміхнись, знай, щастить житті веселим людям, хай твій сміх, добрий сміх, наче сонце гріє всіх. Хай гуркоче грім, не лякайтеся, хмарам дощовим посміхайтеся, морок відлетить, вернеться блакить, тільки дуже прошу посміхайтеся, морок відлетить, вернеться блакить, тільки дуже прошу посміхайтеся. Посміхнись, посміхнись, знай, щастить житті веселим людям, хай твій сміх, добрий сміх, наче сонце гріє всіх. І танцюємо! Ручки приготували? Покрутили ручками. І на другий бік. Прийде сто турбот, витримайтеся, серед всіх негод посміхайтеся. Швидко лине час, щастя стріне вас, тільки ви частіше посміхайтеся. Швидко лине час, щастя стріне вас, тільки ви частіше посміхайтеся. Посміхнись, посміхнись, знай, щастить житті веселим людям, хай твій сміх, добрий сміх, наче сонце гріє всіх. На цьому наше заняття завершено. Я дякую вам усім за увагу, за уважність. Чекаю ваших відео, як завжди. І ви чуєте, лунає звична нам мелодія. Тож будемо прощатися. До побачення, вандрівки, до побачення. До побачення, та молодь, до побачення. До побачення усім добре.